Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мордор поспішає почати великомасштабну наступальну операцію для завоювання Донецької області з нереалістичними термінами і без достатніх сил і засобів. Пише телеграм канал «Аристократія», далі мовою оригіналу. У лютому Росія не зможе успішно провести повномасштабний наступ. Для цього не вистачить ресурсів, повідомляє розвідка Міноборони Великобританії. Росії не вистачає боєприпасів і маневрових підрозділів для успішного наступу, кажуть британські розвідники. Орки просуваються зі швидкістю кілька сотень метрів на тиждень і кладуть заради цього таку неймовірну кількість вагнерівців та мобілізованих. Кремль вимагає досягти нереалістичної мети. Це закінчиться черговим ганебним провалом Русні. Наприклад, в інституті вивчив. Чення війни впевнені, що РФ у найближчих півроку не зможе захопити понад 11 тисяч 300 квадратних кілометрів неокупованої Донеччини. Малоймовірно, що РФ в найближчі тижні зможе наростити сили, щоб суттєво вплинути на хід війни, впевнені в британській розвідці. А якщо вони наступатимуть з кількох напрямків, це призведе до краху армії. Час грає на кори зсу з кожним тижнем. Кількість озброєння, яке надсилають партнери, зростає. Авторитетний австрійський військовий аналітик Том Купер впевнений, що Мордор не може зібрати в кулак. Війська та відчутно вдарити навіть по одному напрямку. Військові склади русні знищуються, можливостей сконцентрувати боєприпаси в одному напрямку немає. Навіть російські z канали непокояться, що Росія не зуміє підтримувати швидку і рішучу наступальну операцію на кількох напрямках у встановлені терміни. ФСБшний козачок Гіркін визнає. Я скептично ставлюсь до того, що наступ закінчиться успішно і краще б його не було. Недооцінювати ворога велика помилка, але водночас експертні думки західних експертів варто знати в той же час. Аристократія підкреслює. Американське видання Foreign Полісі стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу 1800 танків.

400 винищувачів і 300 вертольотів. Чому ця інформація виглядає дивною, розберу покроково. Танки від загальної кількості машин тут і далі Форбс станом на 24 лютого 2022 року віднімаємо кількість знищених по вчорашній день включно. 3330 мінус 3255. Дорівнює 75 танків залишилося. Танків 100 дали білоруси, щось самі виготовили, якусь кількість Т-72 орки могли відремонтувати. На додачу розконсервували декілька сотень Т-62, але за рік на колядувати загалом 1700 танків просаки навряд чи змогли. Бронетехніка 16650-6368. мінус дорівнює 10182 машин залишилося. Хоча невідомо скільки з них насправді боєздатних. Foreign Policy говорить про готовність 3950 машин. Математично така кількість бронетехніки може бути, але мої джерела в розвідці звертають увагу на один нюанс. Ось уже тривалий час орки намагаються наступати без особливої підтримки броні, що помітно знижує їх потенціал. Коли брально і БМП були б у такій кількості, то не припадали б пилом на складах. Артилерія 2662 2326, дорівнює 336, 2700 артсистем від ФП. Це більше ніж на початку війни. Зауважте, російські пабліки пишуть про снарядний голодворків, а тут раптом ні звідки взялося понад 2000 гармат. Для моїх джерел у військових колах залишається запитанням, на яких 3D принтерах прусняна друкувала собі стільки арти. Якщо вони здатні творити чудеса, то вже Хаймар штампували б на отих принтерах. РСЗВ 1050-461 дорівнює 589. Foreign Policy пише про 810. Білоруси стільки дати не могли. Знову 3D-принтер. Бойова авіація 1589-295 дорівнює 1294. Хоча яка кількість літаків реально боєздатна, невідомо. Американці пишуть про 400 літаків у русні, гелікоптери 1328-285 дорівнює 1043. ФП каже 300, можливо, сьогодні вранці я обдзвонив чимало поважних джерел в погонах, і лише один добродій прокоментував у стилі цифри корелюються з нашими даними, знаючи потяг його відомства до міжнародного інформа впливу, закінчу так. Грандіозні перемозі повинні передавати не менш великі психологічні маневри. Через рік війни Мордор не здатен забезпечити свою армію краще ніж на початку широкомасштабного вторгнення, адже на папері від ЕФП угрупування виглядає потужнішим ніж у лютому 2022-го. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!